29 жовтня очікуємо вночі часом невеликий дощ, день без істотних опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі по області 1-6, у Хмельницькому 2-4 градуси тепла, в день по області 6-11, в обласному центрі 7-9 градусів тепла. І впродовж наступних 4 діб погода без опадів. Нічна температура до кінця жовтня знизиться до 1-6 градусів морозу. 1-2 листопада підвищиться трохи до 3-8 градусів з позначкою плюс.